всім привіт, хто пережив Новий рік. Гарно всі відсвяткували, напевно, хтось перепив, хтось не допив. В Чехії нарешті прийшла зима трошки. Ми 3 дні не вилазили з дому, валялися, їли, дивились телевізор, відпочивали, таке буває дуже мало, рідко. Знову з понеділка до роботи, встаємо від 5:30 до 6:00, що насолоджувалися тими 3 днями, ніякі гості не мали, нічого, слава Богу, все. Це вже відбулося, просто для себе тут сиділи. Зараз їду я на манікюр, щоб уже потім зриватися з роботи, час не тратити. Потім хочемо по магазинах прошвернутися, може якісь знижки є, нам потрібен диван. Нічого не маємо, ніяку мебель в прийомі, все віддали мамі. Рушники хочу подивитися. Дуже вже такі першої свіжості, може якісь з тих дорогих в акції. -1, вночі напевно було більше, так гарно тримається мороз на деревах. Епкасть. Мені подобається, коли дорога почищена, нічого нема, а зверху на деревах тільки припорошено такий мороз. Салон називається Люсі. Манікюри, педикюри. Манікюр зроблений. По дорозі до Праги ми ще заїхали в Кафлан. Я не маю авіваж. Як то, я не знаю, як вас називається. В Кафлані їх мають 2 акції. Такі великі. Тільки тут є літр 375, один за 54 кг, а там коштує 100 ще. Супер ціна. Відомий, я не знаю, яка краще, ніколи не вживала. Не використовувала, так взяла подобно. Який буде краще. До неї чує машини. І фрукти нам. Вже дома закінчилися фрукти, памели були вам. За 25 кг. Повні люблю капкан. І вино так, теж вам. Приїхали в Горнбах. Там є макро. Тому що після Нового року, ну тепер вже вирішили двері міняти всюди. 18 років у нас вже старі всюди двері. В кімнатах на якісь світлі, білі, бежеві, не знаю, що. Ще не придумала, але як прийомні будемо робити ремонт. Меблів немає, нічого нема вже. Так потроху за той рік може все зробити. В кімнаті. Горнбах — класний будівельний магазин, в якому є все. Дуже люблю. І обої купляли тут повністю. Ремонт. З Горнбахом. То все книжки з обоями. Вибір без ходов. Такі двері. Такі ціни на двері. Зараз пішла мода на оті двері. Чи в дитячу, наприклад, дитина вже спить, а там світиш. Непрактичні, я люблю класичні, закриті глухі двері. Приїхали в Сконто Набітик. Набітик – то є меблі. Подивимося, може є знижки на якісь ці дивани. Треба буде в прийом. Ну, ми так просто проходимо. Щось собі, може, прикинемо, може, що. То нам треба щось прийом.
Ми ще зайшли на перекус, замучилися від магазин, ще не все пройшли. Моя любима їда китайська. Маю радість, бо ми купили в прихожу ботнік і шафку маленьку. Завтра поставимо. Як гарно прикрас. Оця мені фірма подобається рушників. Не по 900, величезні, по 400 менші. Дуже приємні, ніжні вони. І ще джоб. Теж класні. 100% котон. І кольори такі приємні. Не крикливі. Але, на жаль, в акції немає. Я хотіла джоб в акції, щоб був. Нема. Шкода. Тому що треба раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 12 рушників. Так то ні. Хотіла все поміняти. Гарний пухнастий. Давай купимо таку голову. Нащо нам таку? У нас місце є пусто. Як тут гарний. Боже, який випродай гарний. Іван, купи мені такі крила. Орлині.